Піврічна Мирослава Гордійчук уже встигла пізнати примхи не завжди справедливого життя. Маленькій Буковинці потрібна пересадка печінки. Батьки просять допомогти врятувати їхню донечку, бо самотужки зібрати велику суму в короткий термін їм не вийде. Півроку тому в Олександра та його дружини Альони народилася Мирослава. Щастю, появі донечки у подружжя не було меж. Проте вже за 3 тижні сімейний спокій порушила погана новина. У новонародженої дівчинки почалися проблеми зі здоров'ям. У неї стався кровоїлив мозок, потім почала поступово жовтіти і виявили підозру на білярну атрезію тип 3. Це відсутність жовчних шляхів. Дитині зробили операцію, проте вона не дала очікуваних результатів. До цього у Мирослави почалась кровотеча у кишечнику, яку ледве зупинили дороговартісними ліками. Наразі дівчинці потрібна пересадка печінки. Ми були в інституті Шалімова, нас там обстежували, і зараз в дитини фіброз і, можливо, цироз. Уже. Ми там обстежились як донори, я, жінка, ну і сестра. Нам сказали, що ми не підходимо, тому нам потрібно шукати за кордон. Олександр Гордійчук повторно здав аналізи у Львові. Там виявилося, що він може бути донором для своєї донечки. Бельгійські медики призначили операцію на 20 вересня, проте через важкий стан здоров'я дівчинку якнайскоріше потрібно відправити на лікування. Для цього сім'ї Гордійчуків за короткий термін потрібно зібрати захмарну суму у 130 тисяч євро. Немає таких грошей. Немає що й продати. Щоб в очах Мирослави не згасав вогонь, батьки крихітки просять допомоги у небайдужих буковинців. Реквізити ви бачите на екрані. Мар'яна Боднарюк, Анастасія Солтисяк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.